Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вболівальник Вінницької Ниви Назарій Грінка-Грінцевич загинув на фронті, захищаючи Україну від російського вторгнення. У березні йому виповнилося 21 рік. Він був одним з наймолодших бійців, які захищали Азовсталь у 2022 році. Назарій потрапив до російського полону. Понад 4 місяці його утримували на окупованій території Донецької області. У вересні того ж року Грінцевича звільнили у рамках великого обміну разом з 215 іншими українськими військовополоненими. Разом з товаришами він заснував підрозділ «Контакт-12» у бригаді спеціального призначення «Азов», де був командиром взводу оптичних спостерігачів. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Вічна світла пам'ять. Лідер Китаю Сі Цзіньпін підтримав ідею олімпійського перемир'я на період проведення ігор у Парижі. Китай готовий співпрацювати з Францією, щоб використати Олімпійські ігри в Парижі як можливість виступити за глобальне припинення вогню та припинення війни під час ігор, заявив він. Раніше президент Франції Еммануель Макрон говорив, що Сі підтримує міжнародну мирну конференцію за участі Росії та України в потрібний час. Французька система виявлення та нейтралізації дронів Parade вартістю 350 мільйонів євро, яка буде використовуватися на Олімпіаді 2024 у Парижі, має змогу виявляти БПЛА лише на відстані до 800 метрів. І то лише один з трьох дронів – на місцевості з щільною міською забудовою. Також Parade часто плутає БПЛА з вентиляторами кондиціонерів. Сезон чемпіонату України з футболу 2024-2025 років стартує 3 серпня. За таке рішення проголосували клуби української прем'єр-ліги на онлайн-конференції. Олімпійська збірна України гратиме матч групового етапу футбольного турніру на Олімпійських іграх 24, 27 та 30 липня, а фінал відбудеться 9 серпня. Оскільки перелік кандидатів до неї поки що не оприлюднено, клуби вирішили розпочинати раніше, проте ті з них, які делегують до команди Руслана Ротаня двох і більше гравців, матчі першого туру пропустять. Тим часом Українська асоціація футболу повідомила, що розробляє методологію підготовки кадрів, що працюють у дитячо-юнацькому футболі з залученням фахівців з академії англійського Манчестер-Сіті, з якими досягнута домовленість щодо навчання 25 тренерів за найкращими світовими практиками. Ми впевнені, що наша співпраця дасть позитивні результати та ще більше розширить можливості для розвитку українських тренерів, сказав директор партнерських шкіл Манчестер-Сіті Джонатан Сміт. День пам'яті та примирення, який відзначається щороку 8 травня, з метою вшанування пам'яті усіх жертв Другої світової війни 1939-45 років, Регіональна асоціація футболу спільно з відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області вирішили вшанувати проведенням товариського матчу з футболу між ветеранами Дніпропетровського Дніпра та командою «Кондор», яка отримала свою назву від позивного одного з бійців 108-ї бригади. День пам'яті та примирення, який відзначається щороку 8 травня з метою вшанування пам'яті усіх жертв Другої світової війни 1939-45 років, Регіональна асоціація футболу спільно з відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області вирішили вшанувати проведенням товариського матчу з футболу між ветеранами Дніпропетровського Дніпра та командою «Кондор», яка отримала свою назву від позивного одного з бійців 108-ї бригади. Сам поєдинок, окрім іншого, присвятили пам'яті загиблих воїнів Збройних сил України, які полягли смертю хоробрих, захищаючи свободу, незалежність і суверенітет нашої держави. Прямо на стадіоні міського молодіжного парку «Дозвілля і відпочинку Новокодацький» активістами була розгорнута імпровізована книга пам'яті у вигляді 14 сторінок плакатів з зображенням бійців полку «Дніпро-1», які віддали своє життя на полі бою. До них, на жаль, вже встиг додатися і 15-й побратим. Це матч, ми будемо шанувати пам'ять всіх загиблих воїнів Збройних сил України, які захищають нашу державу на полях сраження. І сьогодні будуть присутні ті хлопці, які пройшли шлях зі Збройними силами, отримали травми, увіччя, вони теж присутні, а не учасники бойових дій. Ми їх теж будемо шанувати.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття матчу Микола Іванович запропонував колінопреклоніння та хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх, чиє життя забрала злочинна російська агресія в Україні, після чого традиційно пролунав державний гімн, який став прологом свята. Далі зібрання привітали та побажали перемоги Україні виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко та голова Асоціації ветеранів команди «Дніпро» Валерій Гомілко. Інший виконавчий директор Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександр Пшенічніков за дорученням його голови Михайла Кошляка вручив ресурсну допомогу низці сивочолих ветеранів, серед яких Анатолій Гладкий, Валерій Лапшин, Володимир Сергієв та інші. А завершальним акордом першої частини заходу стало фотографування усіх його учасників на згадку на загальну світлину про подію, що мала місце у День пам'яті та примирення у Дніпрі на початку травня 2024 року. Команда ветеранов футбольного клуба «Днепр» всегда помнит о тех людях, которые стоят на защите нашей Родины. И мы посвящаем этот матч тем людям, которые стоят на защите нашей Родины, которые погибли на поле брани. И я считаю, что ветераны футбольного клуба «Днепр» никогда не подведут ни в каких случаях. И будем всегда стремиться к тому, чтобы помогать фронту, помогать людям, які стоять на защиті нашої родини. Перед стартовим свистком у центральному колі відбулося традиційне жеребкування з підкиданням монети, і допоки команди визначалися з тим, хто буде грати на якій половині поля до сигналу на відпочинок, почесне право виконати перший символічний удар по м'ячу було надано військовослужбовцю Дмитру Сіньку з позивним Мауріньо, який зазнав поранення на війні, а до її початку успішно працював головним тренером аматорського спортивного клубу «Дніпро-1» Борисфен, який брав участь у чемпіонаті України серед любителів. Велике дякую в першу чергу організаторам, хлопцям, які зібралися сьогодні вшанувати пам'ять наших загиблих побратимів, які з початку повномасштабного вторгнення Росії не встали осторонь, а стали на захист нашої ненької батьківщини. І сьогодні ми прийшли вшанувати цим матчем, їхню пам'ять згадати ще раз. Вони залишаються назавжди в наших серцях. Світла пам'ять хлопцям. Слава Україні! Далі був сам товариськово-виставковий поєдинок, підсумок якого мало кого цікавив. Команди грали у власне задоволення. Щоправда, можливо, гравці «Кондора» почувалися десь трохи напружено, адже їхніми суперниками були титуловані зіркові у минулому виконавці, серед яких олімпійський чемпіон Олексій Чередник, під статі йому легендарні футболісти Дніпра, часів Радянського Союзу та України Василь Лябик, Володимир Горілий, Костянтин Павлюченко, Олександр Поклонський, Олег Шилаєв, Артур Карноза та інші. Складовою частиною їхнього колективу став і член відділення НОК України у Дніпропетровській області, заслужений журналіст України, учасник бойових дій, майор Національної гвардії України Віктор Ожогін. Від імені ветеранів війни цієї російсько-української ми дуже вдячні організаторам, які, що вдалося провести, запросити ветеранів Дніпра, команду «Конкорд». Вчора був страшний день для нас. П'ятеро моїх побратимів загинули саме 6 травня. І от ми вирішили провести цей матч на честь їх пам'яті, на честь пам'яті всіх загиблих захисників, хто віддав своє життя, щоб ми жили, грали в футбол, ростили дітей і жили у вільній Україні. Дуже вдячні всім. У День пам'яті та примирення ми низько схиляємо свої голови перед загиблими і висловлюємо пошану усім, хто віддав своє життя за незалежність і суверенітет нашої батьківщини, за світ без війни. Вічна вам світла пам'ять! За ініціативи президента Федерації боксу Дніпропетровської області Владислава Біндера в Олімпійському домі відбулося нагородження переможців та призерів Чемпіонату Європи з боксу серед молоді та жінок молоді, а також їхніх тренерів, який завершився у хорватському місті Порич. За ініціативи президента Федерації боксу Дніпропетровської області Владислава Біндера в Олімпійському домі відбулося нагородження переможців та призерів Чемпіонату Європи з боксу серед молоді та жінок молоді, а також їхніх тренерів, який завершився у хорватському місті Порич. На початку стислої урочистої церемонії після привітань виконавчого директора Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександра Пшенічникова та віце-президентів громадської організації Олександр Багацький, першим з них, спочатку вшанував Таїсію Покусу, яка стала володаркою золотої нагороди серед дівчат у своїй ваговій категорії.
Турнір був важким, були всі поєдинки важкими. А ось результатом задоволена, але є над чим працювати, тому зараз працюємо над помилками. Відзнаки за підготовку чемпіонки Європи був удостоєний і особистий тренер Таїсії Покусай Олексій Аріткін зі спортивного клубу «Шахтар» міста Першотравенська. Планували, звісно, другий раз стати чемпіонкою Європи, ну і вийшло. Работали не зря. Ну, будемо далі продовжувати працювати. Інший віцепрезидент Федерації боксу Дніпропетровської області Сергій Філіпенко нагородив ще одну чемпіонку Європи Анастасію Таран, після чого він вшанував і наставника дівчини Євгена Бабенка. Заступник очільника регіональної громадської організації Євген Хитров удостоїв відзнаки володаря золотої медалі континентальної першості Артура Кузьменка та його коуча Олександра Кучерявого, який, щоправда, був відсутній з поважної причини. Другий вихованець тренера Євгена Бабенка Руслан Пережилов став бронзовим призером чемпіонату Європи і разом зі своїм наставником також отримали заслужене з рук віцепрезидента федерації Євгена Поляха. Сьогодні наградили наших спортсменів, наших чемпіонів. На Європі вони показали дуже гарний результат. Молодці, прославляють нашу державу, нашу Україну. Ми їм дуже пишаємось. Окремо хочеться сказати велике дякую нашим тренерам, вони дуже велику працю роблять. Далі більше. Впевнений, що на цьому вони не зупиняться і подальше покажуть гарний результат. От скоро, незабаром буде турнір всеукраїнський, на якому буде відбір зборної України на чемпіонат світу, який теж відбудеться в Хорватії. Так що супко та міцно тримаємо за них кулаки. Вінцем непоказушної, не для піару, а по сімейному затишної церемонії відзначення чемпіонів і призерів Чемпіонату Європи з боксу серед молоді і жінок молоді стало традиційне фотографування усіх її учасників на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.